«Етновідлуння крізь віки». Виставку під такою назвою відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Експозицію приурочили до 135-річчя першої етнографічної виставки, каже директор музею Ярема Шатарський. За його словами, тут представлені експонати, зібрані за 100-річчя. Представлені вироби різних районів, а зокрема сьогодні райони, які з'єднані, це Кременеччина, це Чортківщина, це Тернопільський район. Ми маємо дуже багато своїх фондових виробів. Це тільки фонди обласного Тернопільського краєзнавчого музею. І краєва культура сьогодні представлена в нас в музеї. В експозиції предмети старовини, зокрема килими, виготовлені 100 років тому, каже наукова співробітниця музею Оксана Зборівська. Вони були невід'ємною частиною інтер'єру подільської хати. У нас в експозиції представлено 5 килимів з різних регіонів нашого краю. Хочу звернути вашу увагу на килим «Марія» з бараського типу. Орнаментація тут в основному рослинна, є присутні і елементи геометричного. І слід зазначити, що виріб цей просто бездоганно виглядає. Зауважте, виткана дата 1893. Такі вироби виробляли до якоїсь події, ну, наприклад, на весілля. Серед експонатів – взуття, у якому ходили жителі Тернопільщини у 1920-1930 роках, каже наукова співробітниця музею Галина Гнатишин. Загалом представлено 60 пар традиційного взуття. Найдавнішим і найбільш примітивним взуттям були личаки. Личаки плели із кори дерев, липи, в'яза, лози. На виставці представлені найдавніші личаки, виготовлені понад 120 років тому на Гусятинщині. Вони мають плетену підошву із липової кори та петлі обабіч ступні. Через ці петлі протягувалася конопляна мотузка і таким чином вони фіксувалися на носі. Завідувачка сектору краєзнавчого музею Галина Завіша показує верхній одяг, який шили на Тернопільщині. Якщо зима не була дуже холодною, то виготовляли ще верхній одяг із твердої овечої тканини, які ткали в домашніх умовах. Це були або сардаки, або опанчі. Сардаки – це короткополий одяг, основний представлений на виставці, прямоспинний, з прямими рукавами, оздоблювався кольоровою вишивкою, або ось такі довгополі опанчі-свити, які виготовляли на Борщівщині. Вони були довгими, нижче колін, прямоспинними і доповнювалися по краях, розширювалися клинцями. Галина Завіша розповідає, в експозиції зібрано понад 1000 старовинних речей, які використовували жителі Тернопільщини протягом сторіччя. Людмила Будькалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це виділяється нація.